звів. Ну, вже, звісно, заряджено, прицілився. Вистріл. Хороша штука. Безотказна. Як моя бивша. Захар – так просить називати себе військовослужбовець 129-ї бригади ТРО. Це, каже, і ім'я, і позивний, і похідна від прізвища. Укриття, окрім побратимів, ділить із двома кішками. Їх, мовляв, у бліндаж поселив сам. Їх хтось бросив вдвох, вони їсти ходили, просили. Я її відкрив машину, до мене машину залізли самі. Я кажу, ну все, дівчатка, кажу, їдете. Я йому ну, і корма купив. На війні чоловік із 2014-го розповідає, за півроку до повномасштабного вторгнення розірвав контракт зі Збройними силами. Невдовзі ж пішов добровольцем. Нині охороняє сумські кордони. Сюди підрозділ вивели після боїв на кількох гарячих напрямках. Перший напрямок – Херсон, Херсонський напрямок. Потім на Енергодарі були, на Червоногригорівка, це ж атомна електростанція, берегову лінію. Потім Авдіївка, Донецький напрямок. І тут. Втрата побратимів – найважчі моменти війни, ділиться наболілим Захар. Особливо тих, із ким пліч-о-пліч воював ще з 14-го. Я зараз Фейсбук боюся відкривати. Відкриваю Фейсбук, там по-любому десь в мене знайомий з чорною ленточкою вискакує. Ну, то, оце, що мене пугає найбільше, і все. Хоча я розумію, що всі ми смертні, але все одно, жити-то хочеться. Хочеться і додому у Кривий Ріг, говорить боєць, хоча додає, там на нього ніхто не чекає. 5-го числа розвівся. Цього місяця, тобто вже все. Діти, жінка бивша в Германії, дітей вже 2 роки не бачив вживу, ну, відеозв'язь тільки. До бліндажного життя звик за роки війни, говорить Захар. Тим же чоловікам, хто не вдягнув військову форму, говорить. Займайтесь собою, готуйтесь, ми не вічні. Діана Крахматова, Андрій Кримченков та Сергій Коваль. Суспільне новини, Сумщина.